Сумщина – найбільш активний напрямок, де намагаються зайти ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Про таке повідомили у Держприкордонслужбі. Там зауважили, окупант постійно змінює свою тактику, кількісний склад і маршрути. А ще користується особливостями рельєфу місцевості, зокрема лісовими масивами. Дається ознаки і протяжність державного кордону України з країною-агресоркою. У Сумській області це понад 560 кілометрів. Російська армія безупинно обстрілює українське прикордоння зі ствольної артилерії, мінометів, ракетних систем, з залпового вогню, дронів, авіації. Прикордонники проводять постійний вишкіл, щоб підвищувати рівень військової підготовки.